Емоційне вигорання – доволі неприємний і виснажливий стан. Початок будь-якої справи викликає тривожність. Вийти з дому, поїхати на роботу – страшно. Постійно роздратування і невдоволеність собою. Робоча ефективність та сконцентрованість – на нулі. З 2019 року синдром емоційного вигорання офіційно включено в міжнародну класифікацію захворювань. Як мінімізувати ризики синдрому емоційного вигорання? Фактори ризику – погіршення психологічного стану та депресія. Метод усунення – не думати про проблеми, пройди самостійно, подивитися мотивуючу лекцію. Фактор успіху – взяти відповідальність за власний стан та налагодити робочий режим. Найбільш схильні до емоційного вигорання люди, чия робота пов'язана з постійним спілкуванням. Тож, як собі допомогти? Зрозуміти та проаналізувати свій емоційний стан. Якщо ви бачите зміни у настрої та вчинках, елементарно візьміть аркуш паперу і запишіть, що вас тривожить, які виникають реакції у різних ситуаціях. Занотуйте, як відреагувати на подію і як можна було б вирішити питання чи проблему. Налагодити режим роботи. Важливо не мовчати, а звернутися по допомогу до колективу та керівництва, пояснити ситуацію та знайти компромісне рішення по зміні робочого графіку, можливо, перекваліфікації. Розмежувати роботу та особисте життя. Навіть якщо ви маєте шалений графік, варто провести межу, коли ви закінчуєте роботу, відключаєтеся від справ і коли приділяєте час особистому життю, близьким і родині. Виділити час на себе. Хобі, прогулянки, зустрічі з друзями – це все відволікає та зменшує ризик стресу. Навіть 20 хвилин тиші допомагають сконцентруватися і відчути спокій. Зайнятися спортом. Під час фізичної активності виробляються ендорфіни. Це гормони, які допомагають зменшити почуття смутку, депресії та тривоги. Головне – обрати спорт чи фізичну активність, яка вам дійсно подобається і не викликає відчуття відторгнення. Жити тут і зараз, насолоджуючись моментом, бути здоровими та знайти свої фактори успіху набагато легше, ніж здається на перший погляд.